Армія Іраку рапортує про успіхи в боротьбі з ісламською державою. Бойові угруповання намагаються викорити з міста Мосул, за який вже понад 3 місяці тривають запеклі бої. Гелікоптери іракських збройних сил здійснили серію рейдів, де знищили майже 100 бійців ІДІЛ та чимало техніки. Бої тривають у густонаселених районах на заході Мосула. Там зараз перебувають 650 тисяч мирних іракців.